Ось наш колишній колега, журналіст і ведучий Андрій Богданович, який сьогодні пройшов вакцинацію, який, так би мовити, встиг це зробити. Андрію, привіт, розкажи, яке самопочуття? Ну, вакцинировался я вчера, на самом деле, ага. И полдня было все нормально, даже ночь. А вот сегодня чувствую ломоту и, знаете, ощущение, как будто есть температура, но ее на самом деле нет. А так все нормально. Тобто просто потрібно, у нас вчора вмикалися лікарі і казали, що потрібно просто перечекати такий момент, що може викликати. Ну, коли я вакцинувався, мене врач і сам предупреждав, що може бути от такі там, день-два послідства, вплоть до рвоти навіть. Угу. Андрію, вакцинувалися як публічний діяч, і як ми розуміємо, сьогодні МОЗ опублікував наказ, яким журналістам, спортсменам можна вакцинувати невикористаними вакцинами, лише якщо вони старші за 60 років. Таким чином можна сказати, що ви застрибнули в останній вагон. Як вам таке нововведення? Погоджуєтесь ви з ним чи ні? Я за те, щоб вакцинація проводилась ну, масово практично, причому обов'язково, тому що у самого і мама переболіла, і рідник умер від коронавірусу. Я прекрасно розумію опасність цієї болезни. Ага. І виступаю за не тільки там кому за 60 років. Я розумію, що вони, як сказати, на передовій, да, практично, боротьби з болезнью, або з болезнью. А от, ну, не знаю, мне чем больше вакцины, тем лучше на самом деле. И то, что сам процесс не организован властью, это видно. Потому что ну, вакцина не пришла из ниоткуда и в один день. Надо было готовиться к этому. А вже думав про те, як за таких умов, за таких нововведень отримувати другу дозу вакцини? Чи була розмова з лікарем? Да, врач предупредил 28 дней, такой период между первой и второй дозами. За это время я надеюсь, что с вакцинацией в Украине будет немного получше. Ну а так, будешь шукать какие-то шляхи, чтобы найти другую дозу вакцины? Ну да, прежде всего обращаться к семейному врачу, и он назначает, где это я могу взять. В Киеве, в Кропивницком, в Запорожье, mm-hmm. где я там буду в этот момент. Тобто не казали, что если уже первую отримав, то значит друга гарантована? Нет. Не говорили. Так никто же не знал, я так понимаю, данной информации по поводу там 60, не 60 лет не было. Никто мне не предупреждал. Добре, Андрію, дякую за включення. Бажаю, щоб швидше нормалізувався стан. І здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я. Андрій Богданович, журналіст, громадський діяч, телеведучий, був з нами на зв'язку. Ну що ж, і тепер...